Закарпаття у п'ятірці регіонів за кількістю нових КТ у модернізованих приймальних відділеннях. Цього року у межах національної програми в області повністю завершили роботи у всіх 8 приймальних відділеннях. Пацієнти вже кілька місяців отримують тут нові медичні послуги, зауважив перший заступник голови ОДА Мирослав Білецький. За його словами, у закарпатській лікарні за державні кошти закупили та встановили необхідне сучасне обладнання для швидкої діагностики. Зокрема, після отримання усіх необхідних документів запустили в експлуатацію 8 комп'ютерних томографів різної потужності. Загалом у 2021 році у країні запрацював 131 новий комп'ютерний томограф. Уся техніка була розподілена у різні регіони. Як повідомив Мирослав Білецький, наша область на 5-му місці в Україні за кількістю отриманих апаратів.